Верховна Рада України заборонила показ російського кіно, телесеріалів. Як ви до цього ставитеся? Мені вистачає тих українських каналів, які, в принципі, показують. Не маю коли дивитися телевізор особливо. Так що то мені не мішає абсолютно. Ну і добре. Не треба нагнітати обстановку, і так вона досить нагнічена. Не добре. Тому що в українських, як такових, почти що. Не знаю. В основному дивимося руські. Верховна Рада нас заполонила тепер американськими та європейськими. А мені то не дуже по душі. А руські є фільми, я і тепер дивлюсь по комп'ютеру. Такі старовинні, хороші, що серце щепле. Ніякі серіали не дивлюся, бо тепер таке життя, що говорити не можу. Така пенсія за 44 роки, що мало на хліб. Негативно. За те, що хіба у Росії погані фільми були. Раніше які гарні фільми, такі життєві фільми. Хай будуть фільми ті, як були, люди, щоб були інакші. А фільми там не мішають.